Всім доброго-доброго раночку. Давайте один одному помахаємо. Привіт-привіт! Енергійно-енергійно! О, супер! Я бачу, що ви гарненько прокинулись. Ну що ж, наші любі, ми з пані Дар'єю дуже раді вас бачити, то що там доєднується Полінка. А раді вас бачити. Точно знаю, що пані Дар'я підготувала щось дуже цікавеньке, тому не будемо затримувати час, будемо з вами починати. Пані Дар'я, вам слово. Дякую, дякую. Всім привіт-привіт. Давайте ще раз ми привітаємося, один одному помахаємо і таким чином кожному передамо свій гарний настрій. У вас же гарний настрій, так? Давайте ось так можна показати, який настрій. Бачу гарний настрій, добре. Можемо ще повернутися до сонечка, помахати сонечку. Вона вам теж бажає гарного дня і посміхається. Так, і ми з вами почнемо сьогодні з рухинки невеличкої наше заняття. Будемо сьогодні в гостях у хом'ячків. Всі можемо вставати. Зараз трошечки порухаємося, щоб ми гарно попрацювали. Так, бачу, Софійка і Віка ручку підняли. Вмикайте мікрофончик. А ви казали повернутися до сонечка. У нас сонечка нема, у нас похмурий день. Ну, я думаю, що ви якраз помахаєте йому, і воно вийде до вас теж помахати ручкою. Давай помагати. Починаємо. Тоді стаємо всі, будемо руханку робити. Бачу, вже готові хтось. Давайте всі, ви можете сідати. Давайте всі п'ять. Молодці, гарно впоралися, дуже гарно потанцювали. Можете смайликами давати 5. Так. І зараз ми з вами візьмемо серветку, яку ми готували для заняття. У всіх є серветка? Або можна взяти листочок паперу, або ватку, що у вас є. Бачу, є. Отак можна показати. Хто вже готовий? Тімурчик, у тебе є серветка? Так, Софія та Віка, кажіть. Мікрофон вмикайте. А має бути суха чи волога? Суха серветка. А це можна? Можна взяти листочок паперу або шматочок вати. Давай. Давай, лучше лучше. Дякую вам. Так, добре. Тепер всі підготували, бачу. Уже хтось знає, що ми зараз будемо робити. Евелінка, бачу вже. Так, значить, ми відриваємо з вами маленький шматочок серветки. Ну, десь ось такий. Кладемо його на носик і будемо зараз парашути запускати. Ось так трошечки з нахилом голову ставимо, висуваємо язичок і дмухаємо, щоб полетіло вгору. Бачите, і впало. Тільки обов'язково язичок висуваємо, кладемо на носика, висуваємо язичок і дмухаємо. Тепер можна без язичка. Просто потоком повітря здуваємо з носика. Бачу, молодці. Подули трошечки з вами, парашути запустили. Тепер ми беремо цю ж серветку і робимо ось такий невеличкий м'ячик. Женечка, кажи, вмикай мікрофон. У мене не виходить.
А що саме не виходить? Давай з тобою спробуємо. Парашутики запускати. А давай покажи, як ти робиш, ми зараз розберемося. А ми поки з Женечкою тренуємося, ви наробіть маленьких-маленьких м'ячиків з вашої серветки. Ось так. Ну, виходить. Ти просто трошечки сильніше дуй. Клади на носик. І дуй сильно-сильно. Ой, бачиш, уже саме і без повітря летить. Давай ще раз. Кладемо на носик. Ну, виходить, це молодець. Ще трішечки постараєшся і буде взагалі супер виходити, правда ж? Угу. Добре, тепер скатали м'ячики. Уже не дуємо на носик, парашутики вже не запускаємо. І наші м'ячики зараз будемо голи забивати. Кладемо на столик перед собою. І уявляємо, що наш стіл – це наші ворота. І дмухаємо, трошечки відсуваємось. І забиваємо голи. Обов'язково порахуйте, скільки ви голів забили. Так, Евеліна. Вмикай мікрофончик, будь ласка. Ми можемо вже м'ячики кидати з повітря. Можна. Угу, бачу, Віка два відразу забила. Так, молодці, ще трішечки позабиваємо. Так, кажи, Коль. Я забув сім голів, але поса м'ятик поста через дилку, поса повалився, вже в столі. Ну нічого, я сподіваюся, ти ж його потім забереш, молодець. Не получиться. Ну нічого, я думаю, все буде добре. Так, Меланія ручку підняла, кажи. А я забула 30 голів. Ого, молодець, супер. Так, Тимур, кажи. Я забув 5 голів. Молодець, супер, чудово. Так. Це Єгорчик мені Дар'я тягне ручку. Ага, і так, Єгорчик, звичайно. Повмикає мікрофончик, я тобі... О, супер. Что? Кажи, кажи. Привет. Привет. О, це в тебе крутий кажан? Супер. Скільки ти голів забив? Це і тучемиш вампір. Так, українською кажан. Угу. Дуже гарний в тебе кажан. І сова дуже гарна. Супер. Сіра сова. Супер. Дякую, що ти поділився з нами. Давай ще інших послухаємо. Хто що хоче сказати? Віка руку тримає. Я забила 16 голів. Ого, супер! Чудовий результат, молодець. Так, Полінка. Мікрофончик, будь ласка, вмикай, бо не чути нічого. Я 20 забила. Молодець. Добре. І Женечка ще руку тримає.
Женечка, кажи. Я хотіла сказати, що мені не чутно. Не чути взагалі нічого? Попроси в когось дорослих, щоб тобі трішечки відрегулювали звук, добре? Тому що всі чують, можливо, в тебе з твоїм пристроєм, щоб тобі додали трошечки звуку. Угу, Єгорчик, кажи, я бачу, ручку тягнеш. Вмикай мікрофон, ти хотів щось сказати? Мікрофон вмикай. Включи мікрофончик, тому що я не можу. Я тільки запит тобі надаю, а ти сам собі мікрофончик, тому що я не можу. Зліва в тебе мікрофончик внизу. Не чути, сонечко. Там мікрофончик, іконка така, перекреслена має бути. Ти нажми на неї. Мабуть, я не бачу, що в тебе на екрані. Добре, Ігор. Ну, добре, давай ми пізніше трошки. Так, дякую. Достать, Саді, його напиши в чаті, з якого ти з пистою. Воно що, там по-різному. На різних пистоях. Так, добре. Тоді давайте ми з вами будемо робити вправи. Щоб ми гарно з вами розмовляли. Ми сьогодні підемо в гості до акули. Будемо з нею сьогодні працювати. Привіт! Час робити гімнастику для язичка. Повторюй за мною. Відкрий рот. Так, бачу, Меланія щось хоче сказати, кажи. А ми ходили до акули у гості. Так, я знаю, але вона нас сьогодні ще раз запросила. Угу. Та оближуй верхню губу. А тепер нижню. Евелінка, кажи. Хочу сказати, а в нас буде гімнастика з язичком, з котиком? Так, в нас сьогодні дві гімнастики буде з котиком і з акулою. З акулою закінчимо і будемо працювати з котиком. Угу, поїхав. Тягнись язичком до носа і до підборіддя. Давай порахуємо свої зубки. Кінчиком язика ззовні торкайся до кожного зубчика зверху. А тепер торкайся язичком зубок із внутрішньої сторони. Рахуй і нижні зубки, спочатку із зовнішньої сторони. А тепер порахуй їх із середини.
кінчиком язика погладжу піднебіння від передніх зубів вглиб і назад. Поклацаю язичком, як конячка. Добре. Молодці. До акулки ми сходили в гості на трішки. А зараз підемо до котика. Слідкуйте уважно. Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Уважно слідкуємо за тим, як робить котик, і вам завдання запам'ятати, як звати котика нашого, і в кінці скажете, як його звати. Добре? Окей, тоді повторюй за мною. Я йду спочатку. Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Тоді повторюй за мною. Так, Віка, ти щось хотіла сказати? Я не знаю, як його звати. Я потім підкажу в кінці, добре? Хорошо. Угу. Так, Коля, кажи. Його звати Лолкіт. Угу, дякую. Бачиш, вже підказали. Не треба було чекати до кінця. Дякую, Коля. Молодці. Чудово. Давайте ще раз нагадаємо, як нашого котика звати. Так, Меланія. Логокіт. Логокіт, дякую. А давайте ми зараз. Да, давайте по черзі. Всі назвами. Я знаю, всі хочуть відповісти. Жанічка, кажи. Лолокіт. Угу. Софія та Віка. Логокіт. Так, дякую. А Тимурчик. Тимурчик, вмикай мікрофон. Так, поки Тимур вмикає, давайте Евелінка відповість. Логокіт. Угу. Так, давайте далі Коля. Лололкіт.
Ого, кіт, так. Тимур. Ого, кіт. Угу. Полінка. Мікрофончик тільки вмикай, бо не вимкнула. Угу. Віка. Дякую. Віка, мікрофончик. Його кіт. Угу. Бачу ще Богдан ручку тримає і Єгора бачу, його, так? Кіт. Єгор, дякую тобі, Богдан. Єгор, кажи. Його кіт. Угу. Молодці, запам'ятали, дуже гарно. Так, і в нас з вами ще залишилося вчити нову пісеньку. Так, зараз. О, давайте ми з вами повторимо вже те, що ми вчили. Так буде краще, нагадаємо. А хто ще у нас на занятті не був, то ми якраз і вивчимо її. Так, Коля, кажи. Не вміє щелкати, хлопайте. Да, зараз ми будемо рухи дивитися. Ось дивіться, рухи в нас є. А в нас є хлопок долоньками. А, щелкаємо пальчиками. Хто не може щелкати, ми також хлопаємо. Далі, там, де у нас дві пари ніжок, ми два рази стукаємо ніжками по підлозі. Далі у нас по плечику, там, де одна пара ніжок, ми один раз стукаємо. І ось цей знак – це знак паузи. Меланія, кажи, що ти хочеш сказати. Можна скажу, а як це, а щелка не можна так робити? Можна, як вам зручно, так і робіть. Так, давайте ми з вами почнемо трошечки повільніше. Слухаємо уважно музику, дивимося на рухи. Пауза, хлопок. Молодці, тепер давайте швидше спробуємо. Так, Меланія, кажи. А в мене, коли другу частинку, в мене завісло, і я не зробила. Нічого, ми зараз всі разом ще раз зробимо. Угу. В усіх всі рухи виходять. Угу, добре, поїхали. Пауза доводьте. Намагаємось спіймати картинку. Так, молодці. Дуже-дуже гарно постаралися. І давайте ми з вами трошечки в кінці ще порухаємося. І ми сьогодні будемо ще в гості ходити до зефірок. Тому всі встаємо. Thank you.
молодці. Дуже-дуже ви молодці. Я вам дуже дякую за заняття. Ви були суперактивні, все виконували. Хочу вам побажати гарного дня, гарних наступних занять, і щоб у вас все надалі теж виходило. Ми тоді з вами зустрінемося уже на наступному занятті. Угу. Пані Дар'я, дуже дякуємо вам. Я бачу, що вже пішли сердечка, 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 але у нас ще є дві ручечки. Богданчику, будь ласка. Дякую за заняття. Так, дякую. Меланія. А я случайно, як це, руку підняла і не можу впустити щось. Та тобі опустимо ручку і Тимурчику, будь ласка. Було заняття дуже цікаве. Дякую. Так, дякую вам. Заняття було дуже-дуже цікаве. Дякую вам, що були активні, пані Дар'я. Дякую вам за всі гостини, які ви сьогодні відвідали, і крутезні вправи. Ну що ж, будемо відпускати пані Дар'ю, нам теж треба відпочити, бо в нас ще заняття. А ще Катюша, певно, щось хотіла сказати, каже сонечко. Катюш, каже, вмикай тільки мікрофончик, тому що не можу вімкнути. Дякую за заняття. Дякую, Катюша. Всім дякуємо. Гарного дня, гарного настрою. Так, і сердечко. До побачення. До побачення.